Барокко буквально перекладається «перлина неправильної форми». Це стиль у європейському мистецтві кінця XVI-XVIII століття, який прийшов на зміну відродженню і характеризувався примхливістю форм і декоративною пишністю. Архітектура барокко вирізняється просторовим розмахом, плавністю та складним поєднанням криволінійних форм, багатством скульптурного декору, характерними деталями якого є теламон – атлант, каріатида – статуя одягненої жінки, і маскарон – скульптурна прикраса у формі голови людини, тварини чи фантастичної істоти. Часто зустрічаються розгорнуті колонади, пілястри. Колонади замінюються чотиригранною опорою. Куполи набувають складних форм, стають багатоярусними. Бароковим будівлям притаманні великомасштабні стелі, вкриті фресками, продумане використання світла або контрастів, світла і тіні, численні орнаменти, рельєфи з дерева, часто позолочені, гіпсу або штукатурки, штучного мармуру тощо. Зовнішні фасади часто мали ефектні центральні виступи. Значного поширення в цей час набули архітектурні ансамблі та садово-паркові споруди.